Смерть Федора Безродного. Понад сагою Дніпровою. Молодий козак обід обідає, не думає, не гадає, що на його молодого ще й на чуру малого біда настигає. То не верби луговії зашуміли. Як безбожні ушакали, налетіли, Федора безродного отамана курінного постріляли, порубали. тільки чури не піймали. То малий чура до козака прибуває, рани йому глибокі і промиває, То козак йому промовляє Чуро мій чуро. Вірний слуго, піди ти степом понад Дніпром. Послухайте, чурочи то гуси кричать, чи лебеді ячать, чи ушкали гудуть, Чи, може, козаки Дніпром ідуть? Коли гуси кричать або лебеді ячать, то ти ж жени. Коли ушкали гудуть Мене схорони. Коли ж козаки йдуть, то об'яви, нехай вони човни до берега привертають, мене козака Федора безродного навіщають. То чура малий по берегу пробігав, Козаків забачав, шапкою махав. Словами промовляв, панове молодці, добре видбайте, човни привертайте до атамана курінного поспішайте. То козаки теї зачували, до берега привертали, отамана навіщали. То, гді козак чуру вихваляє, Словами промовляє Чуро мій, чуро вірний слуго. Коли ти будеш вірно пробувати, будуть тебе козаки поважати. То я промовляв Опрощення зо всіми брав, Милосердному Богу душу віддав. Тогді козаки шаблями суходіл копали, шапками приполами персть виймали, Федора безродного ховали. В семип'ядні пищалі гримали, у суремки жалібно вигравали. Та ще добре козацька голова знала, що без війська козацького не вмирала.